Привіт! Сьогодні починаємо підключати оцей контролер вітрогенератора до сонячних панелей. Нагадаю, я показав в попередньому відео, як можна швидкоруч змонтувати 6 сонячних панелей, маючи рейку, кріплення і, звичайно, стойка для винограднику. Ось вони, ці сонячні панелі, висять позаду мене. Нагадаю, це Longi LR8 445 Вт, двосторонні. І сьогодні ми підключаємо їх до цього контролера і протестуємо, яку вони дадуть генерацію на цьому контролері. А потім порівняємо з генерацією на MPPT-трекері інвертора DEA. І зробимо висновки, як же ж все-таки працюють двосторонні сонячні панелі. Порівняємо їх з аналогічним масивом, тільки звичайних 400-х панелей. Значить, що мені треба, щоб підключити до цього контролера? Проблема в тому, що в нього є обмеження по напрузі. Тобто я не можу 6 панелей, а 6 панелей це майже 200 вольт підключити до цього контролера. Тому я буду їх підключати по 3 штуки. Тобто перші 3 це послідовно з'єднана перша група, і другі 3 панелі це послідовно з'єднана друга група. І далі ці 2 групи паралельно підключаю. Тобто таким чином я буду мати 100 вольт на контролері і подвійний струм. Тобто кожна панель може видати максимум 15 А, тобто буду мати до 30 А. І включати буду до акумуляторів в загальну систему. Тобто він буде мені заряджати акумулятори, які працюють вже з DEA інвертором. Нагадаю, панелі в мене об'єднані в портретну інсталяцію, тобто оцей плюс іде до мінуса наступної панелі, мінус іде аж до третьої панелі плюса. І таким чином ми виводимо, ось вони, його плюс цих 3 панелей іде на отакий трійник. Ці трійники вони продаються на AliExpress. Є трійники по 4, по 5 розвітлень, кому які треба. І далі так само 3 панелі аналогічно з'єднані і теж виведені ось в такий трійник. Тут у нас є мінус. І далі ці 2 дроти йдуть вже в приміщення. І ходімо підключати контролер. Для підключення нам потрібні кусачки, обтискний інструмент, ще один обтисний для клем, ось такий інструмент: знімати кожух, обрізати кабеля. Потрібен DC автомат. Має бути достатньо струму. Тут на 32 ампера, в нас максимум буде 30 ампер, тобто підходить. Ось такий кабель для акумулятора 6 АВГ, цього буде достатньо. Ну, зрозуміло, сам контролер. Потрібна викрутка, отакий наборчик на AliExpress є, дуже якісний і дуже зручний. Будь-яка викрутка тут є для дрібних робіт. Ну, зрозуміло, мультиметр поміряти, де плюс, де мінус. Дуже важливо не переплутати плюс з мінусом при підключенні, інакше спалимо прилади. Ну, кембрик і клема. Дивіться, підключати мені треба в систему. Бачите, як в мене зроблено. Всі 3 акумуляторні батареї з'єднані на болтах. І поки їх було 3, це було нормально. Один раз з'єднав і забув. І от виникла незручність. Тепер мені підключити сюди в систему цей контролер. Треба викручувати болти. Воно все буде іскрити. Треба повністю знеструмлювати систему.
Якби в мене була шина ось така з AliExpress, тоді мені достатньо було викрутити болтики і повісити кабель на клему і все. Ось для чого вона потрібна. І тепер є проблема, тому що довжини болтів не вистачає вже, тому я їх розкручувати не буду. Я буду вішати одразу контролер на клеми ось цієї малої Zeplos батареї. Він буде її заряджати. Зібрав систему. Проводами підключив до акумулятора, підключив до сонячних панелей, але ще не вмикав їх. Провода, дивіться, довелось використати ось такі замість силіконових, тому що 6 АВГ туди не лізе, це треба врахувати. Туди влізе 8 АВГ, от. Або ж можливо 10, але не знаю, як так розраховано, якщо він може, як заявлено, видавати 6 кВт, 8 АВГ, ну гаразд. Давайте подивимось, що він показує зараз. Так. Показує напругу батареї. Зараз поміряємо напругу на сонці. Переконаємось, що не сплутали плюс з мінусом. Так, дивіться. 104,5 вольта. Це в межах цього контролера. Можна вмикати. Вмикаємо. І дивимось. Так. Бачимо, пішла енергія з сонячних панелей. І пішла зарядка акумулятора. Генерація 135 Вт. Давайте тепер порівняємо з генерацією на інших полях. Ось наша інформація загалом, що ми маємо. Так. 434 Вт це з 20 панелей. 10 на землі під кутом 70, 10 на даху під кутом 45. І 122 Вт це панелі такі самі 6 штук, тільки під кутом 30 градусів. Давайте ще раз повернемось до контролера. 128. Різниця наразі буквально в 10 Вт. Тобто ці вертикальні панелі на 10 Вт видають більше, ніж панелі під кутом 30 градусів. Зараз підемо, я вам їх покажу. Тобто зараз за відсутності сонця навіть вони видають більше. Так, от що це було, не знаю. Бачили, зникло. Цікаво. Прокоментуйте, хто знає, чому раптово сонечко зникло. Так, і хочу додатково поміряти струм. Але міряти будемо не тут, а на вулиці. Нагадаю, у нас 2 паралельних поля. На кожному з цих полей. Так, ось дані заміри виконано за такої погоди. Тобто сонця
І не видно, все синє. Ось показую панелі під кутом 30 градусів, вони чисті, 6 штук. Які видають 120 Вт. А ось вони вертикальні, які видають теж 6 штук. Причому одна там в тіні знаходиться. Вони видають 130 Вт. Тому не бачу сенсу ставити їх під кутом 30 градусів. Це перший висновок. Тепер давайте поміряємо струм між різними полями. Беремо мультиметр, виставляємо ампери. Ставимо. Ми знаємо, що амперів там небагато, тому ставимо на 20. Виставляємо DC. Мені писали, що обов'язково треба натиснути Zero, скинути. Так от, це не так вже й обов'язково. От ми бачимо, вже є накопичений результат 30 мВ, тобто будемо бачити результат з тією похибкою, якщо не натиснемо Zero. Але гаразд тиснемо, щоб було все чітко, без похибки. Так, тепер міряємо. Поміряємо загальний струм. 1,54 ампера. З правого поля 0,61 ампера. 0,63 навіть. І з лівого поля 0,7. 0,7, цікаво. Ще раз. Так. 0,66. Ага, воно зростає. Ось чому 0,7. Ще раз тут. 0,75. І загальний. 1,66 ампера. Так. Виходить, що от з тою панелью, яка навіть за тими деревами і прихилена до будинку, з цих трьох більше генерація, ніж з тих трьох. З чим це пов'язано? Я не знаю. Можливо, ще так падає сонце. Можливо, через оці кутики, давайте їх познімаємо і переміряємо. Так. Дійсно, на цих було більше кутиків, але зараз ми дізнаємось, що в них проблема. Так. Ну і тут теж знімемо. Так, переміряємо струм. Ставимо 20 ампер. DC. Zero, будь ласка, роблю вам. Так, загальний. 1,65. 1,69 ось. 0,82 зправа. 0,8 зліва. От тепер це правдоподібно. Тобто кутики змінювали. От. Справа панелі повністю висячі 3. 0,85 струм.
А зліва прихилена одна до хати 0,82. Тобто є невелика втрата через те, що задня частина не генерує. Ну і нагадаю, це ранок, генерація буде зростати. Я буду знімати відео і показувати, інформувати. Обов'язково тому підпишіться. Поставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити. І будемо разом бачити, як же ж працюють оці панелі Longi. Ось їхній беджик. Ось пройшло трохи часу, бачимо, зараз 10:30, 152 Вт виробляють ці наші два масиви двосторонніх панелей. І ще раз дивимось на де я. 150, 149, 152 Вт. Тут 154. Бачите, вони вирівнюються. Тобто, коли сонце сходить більше, вони вирівнюються. Але спочатку двосторонні давали більше. Будемо слідкувати за цим далі. Бачите, знову воно то з'являється, то пропадає. Напишіть в коментарях, що це таке, що це за процес такий. А я піду шукати в інструкції. Ну от, я вам показав, як підключити панелі, розділити їх на два паралельних поля по 3 штуки. І ми побачили, що ці 6 панелей двосторонніх в похмуру погоду, тобто коли немає відсутнє сонце, ранок, сонце дуже низько, його немає взагалі, вони навіть трошки виграють в панелей, які під кутом 30 градусів, тобто 90 градусів виграє. Саме тут важливий нюанс двосторонні 90 градусів. Чому? Тому що вони ловлять розсіяне світло обома боками. Як це буде далі? Підпишіться, поставте лайки і дзвіночок. І слідкуйте, я буду знімати покази впродовж цього дня, і ми порівняємо покази і для похмурого дня, і для сонячного дня з панелями, які під 30 градусів, як вони будуть поводитись. Нагадаю, ці панелі двосторонні, ті, що під 30 градусів, вони односторонні. Але по потужності вони однакові. І скажу так, що і по ціні вони майже однакові, причому ті панелі я купував ще під часи перших блекаутів, я за них заплатив значно більше, ніж за оці панелі двосторонні. В наступному відео, значить, я покажу порівняння в різну погоду, в різні часи дня. І також ми повісимо оптимізатори на лівий бік, тому що там одна двостороння панель спирається на хату і, відповідно, задній бік в неї закрито. Вона, по ідеї, загальмовує весь стрінг. Стрінга, відповідно, і паралельно, тобто в них можливо, я не знаю, падає напруга і вони генерують менше. Тому ми поставимо на ті 3, що зліва, оптимізатори і порівняємо, що вони нам дадуть, чи допоможуть вони вирівняти напругу і струм. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.